Так, ну що ж, ще раз всім доброго дня. Вітаємо нас на нашому черговому вебінарі для шкіл мережі ОРТ. Звати мене Ігор, я є вчителем Одеського ліцею 94, і сьогодні хотів би з вами розглянути таку цікаву тему, як комп'ютерна графіка в школі, яка є надзвичайно важливою на сьогоднішній день. І, власне кажучи, пропоную розпочати. І традиційно всі свої вебінари я розпочинаю зі слів якоїсь відомої особистості, які будуть підкреслювати власне тему вебінару. І сьогоднішніми словами будуть слова Жоана Міро про те, що якщо ми взялися за роботу, то її необхідно виконувати так, щоб після цього не виникало жодних питань. Жоан Міро свого часу сформулював це в дещо іншому вигляді, але суть зостається тією ж самою. І, власне кажучи, до чого тут все, до теми нашого вебінару, я сподіваюся, що ми зрозуміємо саме в кінці нашого вебінару. Ну і насамперед, що хочеться сказати, що на сьогоднішній день ми стикаємось з продуктами комп'ютерної графіки і взагалі з темою комп'ютерної графіки повсякденно і майже в кожному місті. Ідучи, наприклад, по вулиці, ми можемо помітити різноманітні плакати з рекламою, іноді нам можуть дати якісь листівки, або навіть знаходячись в супермаркеті, купуючи якийсь товар, ми знову ж таки можемо побачити карточку товара тощо. Тобто можна стверджувати, що комп'ютерна графіка нас буквально оточує, хоча ми не завжди про це задумуємо, що це все було зроблено за допомогою комп'ютера. І можна сказати, що на сьогоднішній день цей напрямок перебуває на піці свого розвитку. Але що ж таке комп'ютерна графіка, що під нею варто взагалі розуміти? На сьогоднішній день під комп'ютерною графікою розуміють науку, предметом якої є створення, зберігання та обробка зображень за допомогою електронно-обчислювальних машин. Тобто, якщо ми щось робимо з графічними елементами на електронно-обчислювальній машині, наприклад, комп'ютері, планшеті, телефоні тощо, ми можемо сказати, що ми вже працюємо з комп'ютерною графікою. І в залежності від того, як саме ми працюємо з зображеннями, що саме ми хочемо досягти, в цьому напрямку розрізняють три основних типи. Власне кажучи, перший тип комп'ютерної графіки – це растрова. Я думаю, що те, про що я буду сьогодні говорити, багатьом вже відомо, але я сподіваюся, що знання вам, як кажуть, ніколи не пізно, як кажуть, оновити. Отже, растрова графіка. Основна ідея дуже проста. Зображення складається з пікселів. І якщо ми візьмемо сітку з цих пікселів, то отримаємо так названий растер. Тому, власне кажучи, і говорять, що вона називається растровою. Растрова графіка є дуже поширена на сьогоднішній день. Все, що пов'язано з фотографіями, тобто те, що ми зробили, те зображення, яке ми отримали за допомогою фотокамери, це все є продуктом растрової графіки. Не менш популярною є ще один тип графіки – векторна. Цей тип графіки, на відміну від растрової, скажімо так, має зовсім інший принцип в отриманні і зберіганні зображень і базується на тому, що кожен об'єкт, який ми створюємо і зрештою малюємо, він створюється що з базових якихось елементів. І ці елементи, відповідно, можна описати математичними формулами. Кожний елемент має свої властивості, такі як заливання, позиція тощо. І ще один тип графіки, надзвичайно цікавий, це фрактальна графіка. Вона зустрічається, скажімо так, значно рідше, але все ж таки зустрічається. І чим характеризується, що для того, щоб отримати об'єкт в цьому типі графіці, нам треба знати лише математичну формулу і спосіб, як її записати мовою програмування. Ну і одразу можемо собі зробити такий невеликий висновок, що в залежності від того, який тип графіки ми обрали, з яким ми хочемо працювати, нам необхідно вибрати правильно графічний редактор. Що таке графічний редактор? Фактично, це певне програмне забезпечення, яке дозволяє нам якраз створювати продукти комп'ютерної графіки.
І на сьогоднішній день багатьом із нас є відомі такі графічні редактори, як Adobe Photoshop, Adobe Illustrator. Декому відомі інші такі програмні засоби, як GIMP, Inkscape, Paint, Canva тощо. Тобто я про що хочу сказати, що на сьогоднішній день графічних редакторів існує тьма, я б сказав би. Ми можемо з ними зустрітися, особливо в мережі інтернет, вони бувають і в хмарному, зберігаються, можуть, і в хмарі, ми їх можемо завантажувати. Всі вони дещо відрізняються один від одного, але мета одна й та сама – створювати комп'ютерні зображення. А, і ось виникає очевидне запитання. Ось ми знаємо, що є комп'ютерна графіка, є певні графічні редактори. І, власне, як цей напрямок викладати в школі? Тим паче, що згідно державного стандарту України, напрям комп'ютерної графіки є невід'ємною складовою навчальної програми з інформатики. Тобто ми стикаємось з цим напрямом вже буквально з середньої школи, а то й, можна сказати, навіть із початкової. І перед вчителем виникає три очевидних запитання. Що саме вивчати треба? Де саме вивчати? І коли вивчати? Щоб отримати відповідь на це запитання, звичайний вчитель зазвичай має промоніторити велику низку ресурсів, обрати для себе певний напрямок, спробувати спочатку, якщо йому сподобається, це, мабуть, головний критерій, то далі впроваджувати саме свій погляд в практику. Або ж інший варіант, можемо просто, як кажуть, опиратися на досвід інших колег і використовувати його. Я хотів би вам представити наше бачення того, як можна вивчати комп'ютерну графіку в школі в результаті нашого багаторічного досвіду роботи саме вчителями інформатики та технології. На перший погляд, я б хотів би вам звернути вашу увагу на такий цікавий редактор, назвою тут Paint. Чим він особливий? В нього є декілька таких особливостей. Головне – це те, що подобається дітям. Очевидно, що його, вже навіть так судячи з інтерфейсу, його необхідно використовувати в початковій школі. Чому він дітям подобається? Ну, мабуть, по тій причині, що в середині редактора є ціла низка інструментів з, скажімо так, з вбудованими елементами, які вони можуть використовувати при побудові своїх графічних шедеврів. Ну, навіть уже дивлячись на цей слайд, ми можемо помітити, що прямо в редакторі є якісь зображення з собачками, там, з лисами тощо, різноманітні ефекти, і це реально подобається дітям. Але що хочеться сказати, сам редактор Tuch Paint, я б сказав би наступну річ таку важливу. Він може просто, ми його можемо використати просто для знайомства з цим напрямком, не більше. Якщо ми хочемо вивчати саме комп'ютерну графіку як науку, такий редактор нам не дуже підійде. Тим паче, що у цього редактора є й певні мінуси. Один із головних мінусів полягає в тому, для чого він був створений взагалі. А створений він був для операційної системи Linux. Тому запустити його на інших операційних системах іноді бувають, виникають складнощі. Хоча це можливо. Знову ж таки, навіть на сьогоднішній день існують дистрибутиви і для Windows, і для macOS. Але є певний такий нюанс, в чому він заключається. Насамперед в тому, що Tuch Paint розроблявся дуже давно і орієнтувався на екрани з невеликою роздільною здатністю. Відповідно, на сучасних великих моніторах 23, 25, 29 дюймів цей редактор, на жаль, не розгортається. І зрештою, що маємо невелике вікно, в якому діти малюють. Це такий ось головний, мабуть, недолік цього всього редактора. І тому, якщо ми все ж таки хочемо впроваджувати цей напрямок, більш серйозно підходити до цього всього, мабуть, треба обрати деякий інший редактор. І, власне кажучи, що це може бути за редактор? Самий звичайний редактор Paint від Microsoft, який за замовчуванням вбудований в операційну систему Windows. Що хочеться сказати, дивіться. Не обов'язково використовувати саме Microsoft. Можна використати його аналог. Ви на даному слайді можете помітити посилання на онлайн версії цього редактора. Давайте разом поглянемо. Перша версія називається PyEngS. І якщо ми його відкриємо, то ви помітите, що він взагалі прямо нагадує Paint, щоправда, більш старої версії.
Тобто ті, які були в операційних системах до Windows 7 включно. Але, в принципі, така можливість існує. Ще один редактор, більш сучасний, це PNZ App, знову ж таки онлайн-редактор. Він вже виглядає більш професійно, більш дружелюбним виявляється. І окрім всього, хочеться сказати, що це не просто редактор растрової комп'ютерної графіки. В ньому є елементи і растрової, і векторної. Наприклад, якщо ми там щось хочемо намалювати, ось ми взяли, намалювали там фігуру, можемо знову ж таки проводити різноманітні маніпуляції над заданими об'єктами, там заливати тощо. Це я про що хочу сказати? Те, що знову ж таки, якщо навіть особливо в умовах дистанційного навчання у дітей не стоїть операційна система Windows, можна спокійно використати онлайн-версію і виконувати запропоновані нами завдання. Але все ж таки повернемося до загальної нашої теми, тобто в даному випадку до редактора MS Paint, і хочеться що сказати. Задачі, які ми вирішуємо, вивчаючи напрямок комп'ютерної графіки за допомогою цього інструменту, є такими. В першу чергу, в нас має бути мета познайомити учнів з інструментами. Для чого? Для того, щоб, працюючи з більш професійними рішеннями, діти вже мали собі уяву, як користуватися цим інструментом. Друга, одна із основних задач – це трансформація об'єктів. Тобто, мається на увазі, ми хочемо познайомити дітей з інструментами, які дозволяють змінювати форму об'єкта. Це, наприклад, такі як нахили, масштаб тощо. І ще одна задача, яку ми можемо вирішувати, після того, як ми познайомили дітей з цими інструментами, з їхніми можливостями основними, ми можемо пробувати пропонувати учням створювати композиції. Не важко здогадатися, що редактор Paint рекомендується використовувати саме в початковій школі і саме на етапі знайомства. Далі я хотів би вам просто продемонструвати декілька прикладів завдань, які можуть бути. Ну, це не обов'язково, що вони всі такі мають бути. Як приклад. І зрештою, думаю, що сподіваюся, що можливо комусь вони знадобляться. Дивіться. Перший приклад. Ось такі ось нескладні малюнки, точніше я. Про що йде мова? Дітям дається заготовка в форматі BMP. Формат BMP – це, відповідно, рідний формат редактора Paint. Де що є? Наприклад, у нас є будинок, є лопата, і в лівому нижньому куті показано, що має дитина отримати. Тобто, що ми бачимо? Що біля будинку має бути низка лопат. Але всі лопати розміщені по-різному. Тобто ось тут якраз діти можуть застосовувати операцію копіювання, операцію нахилу, операцію повороту тощо. Ще один із прикладів завдань, ось така ось нескладна задача, де в нас є круча певне, є дзеркало. І задача полягає в чому? Побудувати зображення, в якому круча буде мати своє дзеркало. Знову ж таки, основна мета такого роду завдань – просто відпрацювання навичок роботи з об'єктами в растровому графічному редакторі. В даному випадку це відзеркалення зображення. Ну, після того, як ми дітей познайомимо з основними операціями за допомогою аналогічних завдань, таких або інших, або таких і інших, можна, власне, запропонувати учням спробувати створювати композиції, очевидно, попередньо познайомивши їх хоча б приблизно з основними правилами створення композиції, і зрештою діти можуть створювати вже, скажімо так, більш реалістичні зображення. В даному випадку ви бачите приклади дитячих робіт, що це може бути. Але не обов'язково саме так. Тобто тут все обмежується саме вашою фантазією і фантазією дітей. Головне, що треба пам'ятати, якщо дитина бачить по своєму малюнок, ми даємо їй можливість реалізуватися, при цьому, можливо, допомігши, коли це необхідно, коли виникає необхідність. Отже, зробимо таке невелике резюме. Графічний редактор Paint може бути гарним початком, який дозволить учням зробити перші кроки у світі комп'ютерної графіки, а саме растрової графіки. Якщо ж ми говоримо про векторну графіку, то графічний редактор Paint, очевидно, нам тут не є помічником. І виникає запитання, а що ж запропонувати дітям початкової школи, щоб вони без проблем, скажімо так, познайомились з напрямком векторної графіки.
Як це не банально звучить, але самий простий варіант – це використовувати редактори презентацій, з якими вони вже вміють працювати, а саме редактор PowerPoint або Google Slides, тобто якщо ми працюємо в режимі онлайн. І основна мета – чому саме їх? Тому що в цих редакторах вже вбудований є векторний графічний редактор. І, власне кажучи, три основних напрямки, які ми ставимо перед собою, це знайомство з поняттям об'єкту і його властивостей, знайомство з базовими операціями над об'єктами і, знову ж таки, напрямок композиції. Що мається на увазі об'єкт та його властивості? Ну, наприклад, зайшовши в той же самий PowerPoint, розглядаючи саме звичайний об'єкт прямокутник, ми можемо дітей вже навчити, що у прямокутника є такі властивості, як кольор тла, кольор і тип границі, наприклад, може бути. Може бути така властивість, як ширина та висота. Щодо операцій, мається на увазі такі операції, як операція об'єднання, наприклад, операція зміни масштабу тощо. Ну і композиція говорить сама за себе. Хотів би вам просто продемонструвати декілька прикладів із цього напрямку. До речі, векторні редактори можна вивчати не обов'язково в початковій школі. Я навіть би сказав, що це не треба робити в початковій школі, хоча перші кроки можна там зробити. А все ж таки десь п'ятий і трішки вищий клас. І ось декілька таких ось, ну скажімо так, це не перші кроки, очевидно. В даному випадку ви можете помітити одну із підсумкових робіт, яку ми пропонуємо дітям на уроках інформатики, де, вивчивши базові можливості редактора векторної графіки в середовищі PowerPoint, їм необхідно намалювати одну із заданих композицій. Або ж, наприклад, побудувати будинок. Чим гарний даний напрямок, що вивчення мається на увазі вивчення векторної графіки в редакторі презентації, що якщо нам дозволяє час, а зазвичай саме так і відбувається, ми можемо дітей уже фактично знайомити з поняттям анімації, вони бачать, що ми можемо оживляти наші комп'ютерні шедеври і фактично розвиваємо разом з ними ще один потенційний напрямок для розвиття. Так, добре. Отже, це такі стандартні приклади, які можуть бути. Що б хотілося сказати далі? Перед тим, як прийти до більш професійних рішень, мається на увазі там Adobe Photoshop, Dim тощо, очевидно, можна запропонувати учням якийсь проміжний інструмент. Тобто інструмент, який буде мати більше можливостей, чим базові редактори, такі як Paint і редактори PowerPoint, наприклад, але якого буде менше функціоналу, чим у професійного рішення. Чому так? Тому що якщо ми дитині, наприклад, 5 класу одразу дамо в руки там GIMP або Photoshop, він просто може загубитися серед переліку тої кількості інструментів, які є в даному редакторі. І одним із таких рішень може бути графічний редактор PaintNet. Я вам чесно скажу, прямо чудовий інструмент. Є все, що необхідно, причому з'являються нові функції, такі як робота з шарами, робота додавання ефектів до зображень тощо. І окрім цього, судячи по тому, що зараз намагається зробити компанія Microsoft у своїй 11-й версії Windows, вона що фактично пропонує, по крайній мірі я про це читав, сам особисто ще не спробував, її вбудований редактор Paint також вже по ідеї має підтримувати роботу з шарами. Тоді, можливо, відпаде потреба в редакторі PaintNet. Але якщо є все ж таки можливість спробувати, я прямо рекомендую це зробити. Виникає запитання, як навчитися ним користуватися, де брати приклади завдань тощо. Саме простий варіант в опануванні нового інструменту – це скористатися мережею інтернет, зокрема YouTube. Так, я згоден, що ми не завжди можемо знайти інструмент, якісь покрокові інструкції або приклад завдань українською мовою, але, скажімо так, англійською є дуже багато ресурсів. Включивши режим автоматичного перекладу субтитрів, можна згадатися, про що йде мова. Ну і окрім цього, ви можете помітити на слайді доволі така цікава книжка, яка знайомить з базовим функціоналом редактора PaintNet, описує основні його можливості. І ще одне посилання, яке представлено внизу. Перейшовши за цим посиланням, ми можемо, давайте разом перейдемо, можемо помітити, дивіться, що у нас є 16 так названих туторіалів,
повторювалося, що це керівництво деякі. І, зокрема, вони такі практико значимі, наприклад, як побудувати колаж, як добитися такого ось ефекту, ну і інше. Тобто, вже навіть судячи з цих прикладів, можна зрозуміти, що Paint.net є більш просунутішим інструментом, ніж той же самий Paint. Тому на нього варто звернути увагу. Так, щодо векторної графіки, тут більш цікава ідея, я вам чесно скажу, можна, звичайно, в PowerPoint і то, але якщо ми хочемо дітей познайомити все ж таки з редактором, конкретно векторним графічним редактором, а не з його, називаємо це так, описом в редакторі презентації, то рекомендується використовувати більш професійні інструменти. І для рівня 5-9 класів найвдалішим, ну, на наш погляд і на думку багатьох вчителів із України і світу, є такі два інструменти. Вони, до речі, є хмарними. Перший називається Boxy SVG. Відкривається прекрасно на будь-якому пристрої. І вже навіть знаходячись на головній сторінці, ми можемо помітити, що це дійсно схоже на векторний редактор. Зокрема, дивіться. У нас є можливість редагувати елементи на нашого малюнку. Окрім всього, з'являється особливість саме векторної графіки, що ми можемо описувати об'єкти за допомогою кривих, налаштовувати їх тощо і так далі. Чудовий прямо інструмент. В мережі інтернет є низка ресурсів, як ним користуватися. І ще один, ну, зокрема, дивіться, знову ж таки, можемо помітити, що є стандартні речі, які пропонуються в будь-якому векторному редакторі. Це якісь фігури стандартні, ну, наприклад, дивіться, ось наша фігура. То, наче, як все у нас працює. Так, ще один редактор, який нічим не поступається даному, і який, я також вважаю, обов'язково треба розглянути, це редактор під назвою SVG Edit. По якій причині, зараз ви розумієте всі самостійно. Особливо той, хто раніше працював з Inkscape. Якщо ми помітимо сюди, то фактично це що таке? Це зменшена копія векторного редактора Inkscape. Чому я кажу зменшена? Тому що, ну, по-перше, в ній менше інструментів, а по-друге, в ній менше функцій. Але це є і плюсом одночасно. Тому що опанувати той же самий редактор Inkscape учням, наприклад, там 5, 6, 7 класів, буде доволі складно. Хоча є можливим. Нічого немає проти. Знову ж таки, у нас є базові елементи, можливості створення векторних малюнків тощо. І знову ж таки є можливість зберігання на комп'ютер. Познайомившись більш детально з інструментарієм даного редактора, я впевнений в тому, що кожен із нас собі знайде щось в ньому корисне. Добре, пропоную рухатись далі. Ми, зрештою, з вами підійшли уже до професійних рішень. І, власне кажучи, на наступних двох слайдах я хотів би поговорити про редактори і векторної, і растрової графіки. Хоча основний акцент сьогодні буде робитися саме на растрову графіку. Отже, два професійних рішення. Перше із них називається Adobe Illustrator, друге називається Inkscape. Це два редактори, які сьогодні є дуже популярним у світі, причому у світі професійної розробки, і які рекомендуються, в принципі, використовувати в школах. Але перед тим, як вибрати інструмент в школу, нас, вчителів, зазвичай, що цікавить? Цікавить дуже багато питань. Чотири із них є основними. Перше. Нам треба, щоб редактор був вільним. Так ось, редактор Adobe, тобто не вільним, а безкоштовним. Редактор Adobe Illustrator – це програмний засіб, за який треба заплатити, причому немалу суму грошей. Звідси одразу бачимо, що протиріччя цьому, редактор Inkscape у нас є безкоштовним. Наступне питання, на яке варто звернути увагу – це так названий тип ліцензії. Ліцензія на Adobe Illustrator є комерційною. Ліцензія на Inkscape не є комерційною. Це є редактор з відкритим вихідним кодом. Що для нас це означає? Припустимо, що ми навіть собі купили там ліцензію, купили ми собі Adobe Illustrator, але оскільки в нас тут комерційна ліцензія, то це означає, що навіть якби ви хотіли реалізувати, щоб в Adobe Illustrator була якась функція, яка вас цікавить, до вашої думки, я сумніваюся, що хтось прислухається. Те, що вирішили розробники з компанії Adobe, те там і буде. Або ж, наприклад, ви там користувалися елементом коло, еліпс, наприклад, редактор,
скажімо так, розробники задов вирішили, що його не треба вже все, його не буде. І ніхто не буде дивитися на вашу думку. На відміну від Adobe Illustrator, якщо наше програмне забезпечення є типу open source, тобто з відкритим вихідним кодом, що це означає для нас? По-перше, те, що розробники завжди прислуховуються до тих людей, хто користується їхнім програмним засобом. Якщо ви, наприклад, бачите, що вам треба певна функція, ви можете про це написати. Якщо підтримують вашу думку, то швидше за все ця функція буде реалізована. І звідси, за рахунок того, що це open source, звідси що ще випливає? Що до цього програмного продукту існує низка розширень, увімкнувши які, ваш редактор Inkscape перетвориться в справжнього гіганта. Так, начебто розібралися з цим пунктом. Наступна функція, яка нас має цікавити, це, а скільки він взагалі займає цей редактор дискового простору. Це важливе питання. Також для прикладу. Adobe Illustrator для того, щоб використовувати, там треба близько 2 гігабайт вільного місця. Це по-перше. Тобто він займає доволі такий великий об'єм. І редактор Inkscape, на відміну від нього, він є, скажімо так, менше займає робочого місця. Чим менше займає місця, тим простіше буде з ним працювати. Тим більша ймовірність в тому, що він у вас там не вилетить під час роботи і не зависне. І ще одна важлива річ – це системні вимоги. Редактор Adobe Illustrator є, скажімо так, вимогливим до вашого персонального комп'ютера. Тобто для нього треба, ну скажімо так, комп'ютер з реально сильним процесором, з великим об'ємом оперативної пам'яті, з відеокартою, при цьому ще й бажано, причому не простою, а ну, хоча б там на 4 гігабайти. І для того, щоб його запустити, я думаю, що ви згодні з тим фактом, що не в кожній школі є комп'ютери необхідної конфігурації. Я вже не говорю про те, якщо діти будуть використовувати це вдома. Не у кожної дитини є можливість заради того, щоб вивчати напрямок комп'ютерної графіки, придбати собі комп'ютер з необхідними системними вимогами. Inkscape, він, скажімо так, позбавлений цього недоліку. Для нього не треба високого комп'ютера з великими вимогами. Він може запускатися навіть на доволі слабкеньких комп'ютерах. Якщо, наприклад, там остання версія, ну, для неї там вже треба більш серйозно, то там передостання версія, вона взагалі на комп'ютерах запускається навіть з операційної системи Windows XP. Ну і звідси одразу бачимо, що для школи... Давид Брест тут є? Для школи, я так думаю, що більше все ж таки підійде Inkscape, але не треба думати, що якщо програмне забезпечення є вільним, безкоштовним, що воно обов'язково має бути гіршим, чи Adobe Illustrator. Ні, це зовсім не так. На сьогоднішній день редактор Inkscape нічим не поступається, тому самому Adobe Illustrator. Все, як кажуть, лише діло смаку людини, яка використовує даний редактор. Аналогічна ситуація із редакторами растрової графіки. У нас є на сьогоднішній день два основних конкуренти. Це Adobe Photoshop і вільний його, скажімо так, конкурент GIMP. Ідея вся така точно, як і з редакторами векторної графіки. Тобто Photoshop у нас є платним. Він у нас має комерційну ліцензію. Для того, щоб його використовувати, вам треба немалий об'єм жорсткого простору, дискового простору, і треба реально комп'ютер з крутими характеристиками, особливо, якщо це стосується останньої версії Photoshop. Тобто він не запуститься на звичайному комп'ютері, скажімо так. GIMP, він позбавлений цих недоліків, знову ж таки, ну, по аналогії з Inkscape, і має низку своїх переваг. Ну, основні переваги такі точно, як і векторного графічного редактора. Тим паче, що я хочу сказати, що фактично, ознайомившись з базовим функціоналом GIMP, навчившись ньому працювати, ви, зрештою, самі зрозумієте, що не обов'язково дійсно треба Photoshop, повірте, це реально не так. Я особисто розпочинав своє знайомство з напрямком комп'ютерної графіки саме з редактора GIMP. Після цього, там, побачив, що є Photoshop, спробував. Так, гарний редактор, нічого не має проти, але і по сьогоднішній день використовую GIMP не лише для навчальних задач, для вирішення навчальних задач, а й в повсякденній своїй діяльності, там, для вирішення своїх професійних задач, скажімо так.
Так, що ще хочеться сказати? Ну, знову ж таки, оскільки ми тут з вами працюємо постійно, ну, останнім часом у зв'язку з відомими причинами, ми працюємо в режимі дистанційному, що робити в цьому випадку? Адже не у всіх є можливості. Ми можемо скористатися онлайн-версіями даних редакторів. Я думаю, що багато з вас вже знайомі з деякими з них. Для прикладу, дивіться, на слайді показано декілька прикладів. Це не єдині приклади, як запустити онлайн-версію редактора. Ось я, для прикладу, відкрию зараз онлайн-фотошоп. І ті люди, які знайомились, які знають, що таке фотошоп, давайте, я навіть не знаю, треба якесь зображення зараз знайти. О, ось яке зображення в нас є. Так, застосувати. Фактично інтерфейс такий, як у звичайного фотошопа. Але я особливо думаю, що якщо тут є присутні представники, ну, тобто ті люди, які були на курсі по графічному дизайну Figma, ви навіть тоді могли помітити, що в онлайн-версії працює не все так, як хотілося би. І це цілком нормально. Чому? Тому що онлайн-версія використовує браузер. Браузер, він не може все реалізувати те, що використовується, наприклад, у рушії оригінального фотошопа. Тому базова версія, вона, можливо, буде достатньою для виконання якихось елементарних речей. Можливо, навіть не тільки елементарних, але не все точно буде працювати. Це однозначно. Тим паче, що для роботи з онлайн-версією необхідний гарний доступ до мережі інтернет. Тобто ваша мережа має бути швидкісною. Якщо ж ми, наприклад, відкриємо з вами GIMP, той же самий онлайн, дивіться, ось я відкриваю, що ми з вами отримаємо, дивіться. Ну, отримуємо фактично те саме. Це графічний інтерфейс GIMP, і ми можемо помітити, що він навіть дещо нагадує Photoshop. І цьому не треба дивуватися. Я вас плавно підводжу до якої думки, що опанувавши будь-який графічний редактор професійний, працювати в іншому буде неважко. Тобто достатньо вивчити будь-який один. Але знову ж таки, оскільки ми працюємо в школі і говоримо про вивчення комп'ютерної графіки в школі, то треба розуміти, що редактор GIMP все ж таки нам підходить більше. Чому? Тому що я вже, які причини цьому, я вже пояснив трішки вище. Так, рухаємось далі. І наступне питання, яке, очевидно, виникає. Так, прекрасно, ми вибралися, скажімо так, вибрали собі напрямок. Далі я буду говорити лише про растрову комп'ютерну графіку, про векторну, то я вважаю, взагалі, тема окремого вебінару. Вибрали собі напрямок, що нам робити як вчителю. Як нам готуватися до уроків? А це дійсно цікаве питання. Чому? Тому що з однієї сторони в мережі інтернет є низка різноманітних керівництв, які б ми могли використовувати. Але у всіх цих ресурсів є певний недолік. Недолік номер один. Він полягає в тому, що немає системи цілої. Тобто в нас є просто розкидані уроки, причому взагалі не пов'язані між собою. Системи ніякої немає, і ще один нюанс, може бути проблема з мовою. Друга проблема. Зазвичай такі уроки, які виставляються в мережі інтернет, їх виставляють, скажімо так, професійні дизайнери і показують, як досягти певного ефекту. І при цьому, коли вони це демонструють, то припускають, що перед ними вже знаходиться ще один дизайнер, який в цьому всьому зацікавлений і який дуже швидко все схвачує буквально на льоту. Але ж ми не забуваємо, ми працюємо з дітьми. Тобто ми можемо, звичайно, скористатися мережею інтернет, будь ласка. Можемо взяти звідти декілька ідей, також не проблема. Але ось проблеми, про які я сказав, вони можуть бути невирішеними. Другий варіант, ну, в принципі, я взагалі вважаю, що саме з нього треба розпочинати свій крок, це офіційна документація. Зазвичай розробники, ну, серйозних програмних продуктів пишуть обширну офіційну документацію, в якій, зокрема, розглядається функціонал редактора, описуються базові можливості тощо. Тобто це є необхідним кроком в роботі вчителя. Він має це вміти, по крайній мірі. І, можливо, не то, що має, а одна із задач – навчити учня користуватися документацією, тому що треба розуміти, ну не можна розглянути всі функції якогось редактора. Навіть якщо ти будеш там вчити там 2 чи 3 роки підряд в школі, так не може бути. Функції постійно з'являються, і для того, щоб орієнтуватися в цьому світі, треба вміти звертатися до офіційної документації. Третій варіант, який ми можемо вам запропонувати, це розробка, яка з'явилася завдяки запиту вчителів шкіл мережі ЕРТ.
ORT, мережі ORT – це розробка, дистанційний курс комп'ютерна графіка з GIMP, який вже є доступним для всіх учнів і вчителів шкіл мережі ORT. Курс у нас знаходиться на платформі ORT Education, і я зараз хотів би просто поговорити коротко, що саме собою являє курс і на що варто звернути увагу. В першу чергу хочеться сказати ось яку річ. Зазвичай курси, які пропонуються дистанційні, вони просто так не з'являються. Вони з'являються в результаті якогось досвіду. І отой курс, який пропонуємо ми, з'явився в результаті нашої діяльності в заданому напрямку протягом 15 років. Тобто це може бути, скажімо так, підґрунтям для того, щоб все ж таки спробувати понавчатися в цьому напрямку. І так, особливості курсу. Курс побудований за принципом від простого до складного. Що це означає? Що не дається одразу дітям все складне? Ні. Спочатку робимо прості кроки, нарощуючи свій темп. Якщо ми будемо цими кроками рухатися постійно і, скажімо так, не відстаючи, то зрештою ми дійсно опануємо редактор. І не лише редактор, а й опануємо певну технологію для отримання кінцевого зображення за нашим задумом. Наступна важлива річ в цьому курсі – це те, що матеріали, які представлені, вони, скажімо так, дуже багато прикладів з життя. Тобто діти, наприклад, бачать там проблема, наприклад, що в них є фотографія. Для прикладу, класична задача, яка в нас є в даному курсі представлена, є фотографія з відомою архітектурною пам'яткою. Але на цій фотографії є рекламний плакат. Ну, начебто і непогано, розглядаємо все і рекламу дивимося. Але на такому прикладі діти бачать, що рекламний плакат в даному випадку, як кажуть, портить картинку. Для того, щоб від нього позбавитися, очевидно, можна скористатися можливостями графічного редактора, зокрема, можливостями використання ретуші, так названої. Ще важлива характеристика курсу – це те, що в ньому максимум практики. Буквально все практика, але це не означає, що там немає теоретичної частини. Є. Але теорія зведена до мінімуму. Рівно стільки, скільки треба. Більше не треба, як кажуть. При цьому розглядаються базові поняття комп'ютерної графіки. Наприклад, якщо ми говоримо про ретуш, то ми спочатку маємо сказати, що таке ретуш, яка вона буває, ця ретуш. Коли конкретний тип ретуші використовується. Ну і так далі. І ще важливий нюанс в заданому курсі – це те, що є низка задач, які направлені на розвиток саме творчості. Тобто ми знайомимо дітей з інструментом, розглядаємо приклади, розглядаємо технологію, і зрештою є ціла низка, повторюю, задач, де діти можуть проявити себе саме з творчої сторони. Що є в курсі, дивіться. На даному слайді ви можете помітити основні напрямки, основні теми, які розглядаються. Ну, зокрема, одна із тем – це базові поняття, де розглядається поняття комп'ютерної графіки, взагалі, що таке графічні формати, що таке кольорова модель, навіщо вона треба, тощо. Далі у нас розглядається тема інструменти виділення. Це дуже важлива тема. Чому? Тому що, працюючи з зображенням, ймовірність того, що ви будете використовувати інструменти виділення, складає близько 90%. Тобто однозначно воно буде. Далі немала частина часу присвячена роботі з шарами. Зокрема, діти вчаться створювати багатошарові зображення, знайомляться з режимами роботи шарів тощо. Далі також дуже важлива тема – це робота зі складними виділеннями, де діти знайомляться з такими інструментами, як режим швидкої маски, інструменти створення виділень за допомогою операцій там об'єднання, операція перетину тощо. Дуже важлива тема, яку обов'язково треба було розглянути, оскільки це є, я б сказав би, життєвим при обробці фотографій, це тема кольорової корекції. Зокрема, діти розглядають такі базові інструменти, як робота з рівнями, робота з кривими та інші можливості кольорової корекції зображень. Також представлена тема робота з градієнтами, як працювати з градієнтами, як вони створюються, які вони бувають, як за допомогою градієнтів отримувати цікаві ефекти. Надалі я вам просто покажу один цікавий ефект. І такі важливі теми, як робота з масками,
як вони створюються, для чого вони треба, як досягти певних ефектів з використанням масок. Ціла тема – це напрямок інструментів для ретуші. Скажімо так, для дітей це, мабуть, особливо для дівчат, найбільш важлива тема, як з'ясувалося. Тема по роботі з фільтрами. Ну, фільтр – це фактично спеціальний алгоритм, який робить щось цікаве, те, що нам треба. Так ось ціла тема цьому присвячена. Робота з текстом та текстові ефекти. І, зокрема, розглядаються можливості редактора GIMP по роботі з векторним зображенням. Зокрема, створення контурів, створення виділень з контурів тощо. І завершується вивчення курсу виконанням підсумкової роботи. Що це за підсумкова робота, я скажу трішки пізніше. Ну, а зараз я хотів би вам просто показати декілька прикладів із завдань, які є в курсі. Одразу хочу сказати, це просто декілька прикладів, як не, навіть особливо не вибирав, просто зайшов, взяв декілька уроків підряд і все. Дивіться, приклад, який діти створюють буквально там на другому занятті, такий ось цікавий ефект. Тобто у нас було море, був орел, за допомогою інструментів виділення діти виділили орла, далі створили багатошарове зображення, в даному випадку двошарове зображення, і за допомогою режимів змішування отримали такий ось ефект. Діти, коли це зробили, вперше, коли отримали таке ось зображення, у них реально був ефект вау. Це реально круто. З правої сторони показаний приклад, де діти побачили необхідність використання інструменту швидка маска. Чому? В чому проблема? У нас є наречена, ну, навіть так непогана задача. Перемістити наречену на осінню алею. Але в чому проблема? Проблема в тому, що наречена знаходиться в світлій кімнаті. І виділити базовими інструментами, такі там як чарівна паличка, тощо, та виділення за кольором не вийде. Треба знаходити якийсь інший спосіб. І таким способом може бути режим швидкої маски. Де, зокрема, діти знайомляться, як з ним працювати, як це робиться, ну і далі переносять отримати якийсь результат. Наступна низка задач, дивіться, це робота, ви можете помітити, перед дітьми була проблема, в чому вона заключалася. У нас був автомобіль. Задача – перекрасити автомобіль, тобто зробити так, щоб він був іншого кольору. До цього діти вивчали кольорову корекцію. І перше, що зробили майже всі, зайшли у відповідний пункт меню, спробували, налаштували, начебто все вийшло, окрім одного. Кольорова корекція застосовувалась до всього зображення. І виникає запитання, як застосувати кольорову корекцію до частини зображення. Перший варіант – створюємо виділення, застосовуємо. Але якщо ми хочемо потім ще щось зробити, перекрасти в інший колір, що, заново виділяти? Ні. І ось тут діти бачать перевагу використання звичайних масок. Тобто, використовуючи маски і використовуючи кольорову корекцію у поєднанні з масками, ми можемо отримати такі ось ефекти. Причому, зробивши один раз виділення маски, далі ці автомобілі отримуються буквально там декілька кліків. Ось така ось практична задача. Ще одна задача, яку там діти вирішують одночасно з цим, як там перекрасити футболку. Зокрема, показуємо дітям сервіс, де прямо в режимі реального часу вони можуть вибрати колір футболки, яку вони собі хочуть замовити. І ось вони бачать, як це можна реалізувати в графічному редакторі. Справа показаний приклад застосування масок і градієнтів. Такий ось цікавий ефект, коли в нас є гора, є хмара, але хмара плавно перетікає один колір в інший, тобто це градієнт. Але для того, щоб це вийшло, треба маска, звичайно, без маски так не вийде. Ну, такий ось доволі цікавий урок, він насичений, одразу хочу сказати. Але тим паче викликає кучу позитивних емоцій. Наступна тема, про яку ми говорили, знову ж таки, декілька просто прикладів, це тема ретуші. Чому я кажу, особливо для дівчат актуально, тому що, ну, скажу чесно, саме після цієї теми, ну, скажімо так, буквально всі дівчата захотіли вивчати комп'ютерну графіку прямо так, ось летіли прямо на ці уроки. Чому? Ну, мабуть, це пов'язано з тим, що часто, ну, і хлопці також стикаються з такою проблемою, але менш критично це дивляться. Зробили фотографію, ні, мила, мені не підходить. Чому? Тому що, а в мене там прищик є, не підходить. Все, давай я зараз собі зроблю там тонуровочку якусь, потім сфоткаєш і так далі. Навіщо так себе, як кажуть, мучити? Адже можна використати інструменти для
ретуш і зробити ідеальну, як кажуть, фотографію. Це без проблем. Зокрема, в цій темі вивчається ще один такий цікавий напрям, цікаве завдання, реально цікаве. У нас є людина, яка знаходиться в храмі. Ви можете помітити справа даний слайд. І через що? Через вікно падає сонячне проміння, ну і відповідно ми бачимо тінь. Ось задача, яка була запропонована дітям, прибрати цю людину, а заставити тінь. Задача реально цікава. Тобто якась така і містична з однієї сторони задача, а з другої сторони дуже добре показується, як використовувати різні інструменти для ретуші. Ну, задача, чесно кажу, вона дійсно цікава і дійсно вимагає, скажімо так, певних професійних вмінь. Поїхали далі. Одна із тем – це застосування масок та інших ефектів для створення ефектних композицій. Ну, ось в даному випадку ви можете помітити на слайді приклад, де діти створюють такий незвичайний акваріум, рибка плаває всередині яблука. Зокрема, в уроці розказується, як досягти цього ефекту, ну і одразу там декілька задач на закріплення. З правої сторони, наприклад, як використовувати фільтри. Зокрема, щоб, для прикладу, представити низку своїх фотографій, наприклад, у вигляді такої стрічки з діафільмами. Також цікавий урок, який викликав низку емоцій. Важлива тема – це робота з текстом. Зокрема, діти знайомляться не лише з базовими можливостями роботи з текстом, а й вчаться створювати ефекти з використанням інструментів для роботи з текстом і інших інструментів, зокрема масок, градієнтів тощо. Ну, в даному випадку таке ось цікаве завдання називається «Відпочинок», де діти представляють на такій ось, скажімо, на такому ось березі фотографії з відпочинку. І ще один напрямок, на який ми прямо спеціально звернули увагу, це напрямок так названого letter portrait. Тобто портрет, буквенний портрет. Це зараз, скажімо так, прямо якась тенденція у дизайні є така. Багато дуже створюють різноманітні речі. Ось один із прикладів, який розглядається в уроці. Також викликало низку емоцій, але знову ж таки, щоб досягти що цього ефекту, що цього, треба спочатку вивчити те, що було раніше. Тобто не можна отак одразу взяти і отримати таку річ. І ось декілька останніх тем, зокрема, ви можете помітити робота з контурами, тобто це векторні можливості графічного растрового редактора GIMP. Зокрема, діти створюють композицію з базових елементів, такі як контури, вчаться створювати складні контури, проводять над ними певні операції і, зокрема, застосовують контури для досягнення різноманітних ефектів, таких як розміщення тексту по кривій. Не обов'язково саме такий, це просто приклад такий ось є. Ось в них була така ось задача. Окрім всього, розглядається під час вивчення цієї теми питання щодо створення логотипів відомих брендів. З використанням контурів створити логотип виявляється зовсім нескладно. І ось, зокрема, створюють логотип Apple, логотип Google і тощо. І закінчується курс виконанням підсумкової роботи. Тема, яка запропонована учням, це створення постеру до свого фільму, але є певні вимоги. Вимог точніше багато є. І, в принципі, яка вимога? Ось в даному випадку ви можете помітити дві роботи учнів з цього року. Це дві випускні роботи. На перший погляд здається, що діти просто завантажили постер з мережі інтернет. Ні, нічого подібного. Тим паче, що ми дітям одразу сказали, ви не можете взяти готовий постер. Ви можете взяти фотографії, кадри з ваших фільмів. Можете десь там подивитися якусь ідею. Але ваша задача заключається в чому? Взявши низку фотографій, маючи базовий запас інструментів, вам з нього треба отримати багатошарове зображення, яке й представить ваш постер. І, зокрема, діти здають на перевірку не просто картинку, а здають цілий проєкт GIMP з усіма проміжними фотографіями, які вони використовували. Тобто тут у нас працює буквально все, повністю все. І інструменти виділення, і робота з масками, і градієнт, ось, наприклад, хтось плавно переходив вперед в інший. Абсолютно все. І робота з текстом, і використання контурів, все є абсолютно. Що хочеться сказати, що зазвичай в курсі, коли пропонується учням щось виконати, їм, як кажеться,
збережи зображення там в форматі PNG і дається якесь конкретне ім'я. Вони то так. Але ми своїх учнів привчили до чого? Що мало просто зберегти зображення. Вам треба дати проект. Проект, в якому буде показано, що ви це зробили, а не зробив замість вас хтось інший. Наприклад, той же самий штучний інтелект. Тому вам, як вчителям, якщо ви будете використовувати заданий курс надалі в своїй практиці, я просто рекомендую вимагати від учнів наявності проекту GIMP. Штучний інтелект ще не вміє створювати проекти в GIMP. І, зокрема, ви помітите, як діти опанували тему, в разі необхідності зможете внести необхідні корективи. Так, власне, про сам курс дивіться. Курс знаходиться на платформі World Education, називається комп'ютерна графіка з GIMP. Якщо ми ось зайдемо в нього, вже зареєструвавшись, ми можемо побачити нашу структуру курсу. Тобто в нас є певні заняття. Одразу хочу сказати, що якщо ви бачите перед собою там тему, там, наприклад, написано дві академічні години, це означає, що можна вирішити задачі з цієї теми саме протягом двох академічних годин. По крайній мірі, більшу частину з них. Іноді бувають, ну, в даному випадку їх не видно, є задачі, на які треба більше, ніж дві академічні години. Таке буває, особливо це стосується творчих задач. Ми рекомендуємо давати дітям при виконанні творчих задач якомога більше, скажімо так, можливостей для самореалізації. Чому? Тому що творчі – це основа всього. Ну, для прикладу, дивіться, давайте зараз щось тут відкриємо. Ну, навіть не знаю, там, що взяти, там, не знаю, ось там шари, відточуємо. Ну, щось, це, мабуть, не цікаво буде. Ось там маски та ефект. Давайте маски подивимося. Які? Ну, маски, які там у вас є, там що там? У нас є маски та ефекти, маски та градієнти, низка задач. Давайте ось маски та ефекти, там, зокрема, наскільки пам'ятаю, яблуко якраз є. Так, дивіться, я клацаю на урок, що я маю. Що хочеться ще сказати, я забув про це сказати в презентації, скажу трішки пізніше, що до кожного уроку у нас є ресурси. Що таке ресурси? Ну, до кожного, до якого це треба. Це є папка з файлами. Файлами, які використовуються при побудові даного зображення. Одразу хочу сказати, ми підбирали файли спеціально високого розширення, для того, щоб не отримувати якісь маленькі, як кажуть, клептики, а щоб виходила нормальна фотографія. Зазвичай це розширення 1920 на 1200 чимось, на 280. Тобто перед тим, як виконати задачу, учень завантажує собі цю папочку на комп'ютер. Ну, для прикладу, давайте зараз завантажимо. Ну, ось, наприклад, які у нас тут є зображення. Дивіться, що у нас тут є, дивіться. Так, ось у нас є тут щось з фоном пов'язано. Так, якщо це воно в Google не вистає. Ось є яблуко. Ну, ми одразу бачимо, що яблуко на білому фоні у нас є там, да? Так, як це перелиснути? А, ось. Є такі ось серцевинки, яблуко в розрізі є. Є вода, є риба, є така ще ось річ для чогось, для чого подивимося зараз. Є годинник, є така ось кулька стікляна. Ну і все, файли закінчились на цьому. Так, дивимося, що далі йде в уроці. Дивіться. Тобто вони завантажили. Традиційно урок складається з трьох частин, якщо це урок, на якому є пояснення. Тому що якщо у нас урок просто практична робота, наприклад, це те, що називається відточуємо майстерність, тобто це те, що я говорив, що це якраз творчість, то у нас три частини. Перша частина – ти дізнаєшся. В цій частині розказується, що конкретно дізнаються учні. А точніше, коротко тільки, що дізнаються. Чому? Тому що часто пишеться просто та багато іншого. Описувати, що повністю буде, немає сенсу. Якщо дитина працює з курсом, хочеться на це звернути увагу одразу, то, прочитавши певний крок, вона натискає кнопочку «Відмітити завершеним». Для чого це робиться? В результаті, якщо дитина проходить курс, ну, перше, вона бачить свій прогрес, ось ми бачимо, вона відмітила, так, ми зробили це. По-друге, ми переходимо одразу на наступний крок, хоча на наступний крок можна було зліва перейти, і дивимося. І так, задача, яблуневі акваріум, створимо таку ось композицію, тобто ми хочемо це створити. Далі йде покрокова інструкція, як це зробити. Зокрема, вже тут прямо на покорковій інструкції можна побачити, що використовується маска. Зокрема, маска для яблука. Діти створюють, далі там розказується, як зробити ефект прозорості за допомогою кривих, тощо створюють, далі там за допомогою шарів додають інші елементи, проводять певні трансформації з заданими елементами і зрештою отримали таку ось річ. Тобто показали.
Натискаємо знову відмітити, зберегли зображення. Тобто є задачі, які діти обов'язково роблять, точніше, це всі задачі, і їх бажано зберігати з такими іменами. Для чого? Для того, щоб ви, як вчитель, могли себе, скажімо так, легко вам було працювати. Але знову ж таки, я рекомендую все ж таки, щоб ви, окрім формату PNG, щоб діти зберігали в форматі XF. XF – це рідний формат GIMP, тобто файл з проектом. Тим паче, що ми дітей навчили, що якщо, наприклад, у вас там є недолік, ви хочете виправити, в PNG ви вже не виправите, а ось в проєкті виправите. Задача дивіться на закріплення. Використовуючи ресурси інтернет, знайди фотографії для створення ефекту, який показано нижче. Але якщо ми подивимося уважно, то це що таке? Це фактично ефект, який був для яблука. Ну, дуже схоже, по крайній мірі, на це. Тобто одразу таке ось закріплення. Далі дивіться, використовуючи такі ось три файли, учням пропонується створити таке ось задача ось. Знову ж таки, тут є в нас все, і маски, знову використовуються те саме, що було. І задача 4, там моя творчість, творча робота поїхала. Використовуючи, знайди декілька фотографій, створи ефектну композицію за власним задумом. Ось показано просто декілька прикладів учнів нашого ліцею, які їх робили. Ось в даному випадку така ось життя фотографій, в якій фактично все є, це використовується. І ось за таким, ось, в принципі, працюється майже кожен там урок. Ну, наприклад, десь там текстовий ефект та композит. Ну, гаразд, давайте візьмемо щось просто з практичної частини, щоб це було цікавіше, так? Ось, наприклад, ретуш, відточуємо майстерність. Ми бачимо, що у нас тут є лише один розділ. Зроби самостійно. Що це означає? Що це робота на закріплення. Тобто на попередньому занятті діти знайомились з інструментами ретуші, вже мають певний багаж знань і вмінь. Оскільки тема є важливою, то в нас є просто практична робота без інструкцій. Хоча можуть бути деякі ось підсказки там. Ось воно там кажеться, що для якісної ретуші вам знадобляться лікувальний пензель, штамп. Окрім цього, може знадобитися палець, розмивання різкість. І ось перші два задачі зроби ретуш фотографії. Тобто діти забирають прищі. Далі більш складна задача, але тим паче вона посильна дітям, відновити старі фотографії. І задача для професіоналів. Чому я її так називаю? Тому що задача вимагає велику кількість часу. Це перша проблема. Проблема ще в другому, що для того, щоб її зробити реально професійною, нам треба тема з наступного заняття. А це тема фільтри. Однак дітям вже робиться підсказка, що ви, якщо хочете, можете спробувати використати фільтр. Зокрема, фільтри, які називаються гаусове розмиття. І, зокрема, йде посилання на офіційну документацію, де діти знайомі з цим інструментом і можуть використати. Скажу так, не часто діти полюбляють такі речі, як офіційна документація. Тому, скажімо, в даному випадку, ось так ось штампиком, лікувальною кісточкою, розмиттям, зрештою, досягають певного ефекту. Хто вирішує, звичайно, задача 3 для професіоналів. Так, сподіваюся, якось відповів. Ну і ось там підсумкова робота, зокрема, в якій розказано, що саме треба зробити. Ось постер, які є обов'язкові елементи, які критерії оцінювання, ну і приклади робіт дитячих. Власне кажучи, таку ось структуру має курс, і якщо вас це зацікавить, то можна що зробити? Написати на адресу RD Ukraine запит, щоб я хотів би навчатися, ми вас під'єднаємо до курсу, ви можете використовувати. Так, зараз, колеги, в мене до вас буде особисте прохання. Дивіться, ми з вами завершили практично. І хотів би я завершити наш вебінар такими словами, що варто все ж таки спробувати. Я завжди говорю, що нічого не буває даремно. Якщо ми спробуємо зануритися в цей світ, я впевнений в тому, що воно нам сподобається.